Вітаю усіх, хто розпочинає цей день разом із нами. 8:30 за київським часом. Час новин на Суспільному. Волинь. Старе сміттєзвалище біля сіл Заброди і Бодячів Ківерцівського району планують поступово ліквідувати. Про це нашій знімальній групі розповів заступник начальника відділу житлово-комунального господарства Ківерцівської міської ради Богдан Сурмик. Нині там купи стихійного сміття обабіч дороги, сморід та місце, де збираються безхатьки. На сміттєзвалище біля Ківерців звозять побутові відходи мешканці райцентру та ближніх сіл, каже лучанин Микола Поліщук. Чоловік щодня цією дорогою їздить на роботу у село Бодячів. Мало того, що воно неприємно запах має, і постійно тут і трактора, і розгружається прямо аж на дорозі. Безхатьки-сортувальники, каже чоловік, тут шукають одяг, збирають метал, скло, макулатуру. Поруч підгортає сміття спецтехніка Ківерцівського міського виробничого управління житлово-комунального господарства. Згідно правил благоустрою міста Ківерці, громадяни повинні заключати договори на вивіз твердих побутових відходів, каже заступник начальника відділу капітального ремонту та комунального господарства Ківерцівської міської ради Богдан Сурмик. З його слів, лише 50% громадян сплачують підприємству за вивіз сміття. Найбільше відходів обабіч дороги накопичується після зими та свят, каже комунальник. За кілька десятків метрів показує територію, яка відведена під новий полігон. Земельна ділянка передана в комунальну власність громади. І в цьому році ми вже, звичайно, будемо виготовляти проєктно-кошторисну документацію на будівництво полігону твердих побутових відходів. Буде розпочинатися саме будівництво. По завершенню стихійне сміттєзвалище, яке на сьогоднішній день має місце, буде ліквідовано. За словами заступника начальника відділу ЖКГ, цього року на інфраструктуру і будівництво полігону запланували у бюджеті міста 1,5 мільйона гривень. Олена Собець, Віктор Легенковський. Новини на Суспільному. Волинь. Факсимільні видання Євангелій 11-14 століть презентували у Луцьку. У музеї Волинської ікони представили видання проєкту «Повертаємо в Україну культурну спадщину». Відвідувачі змогли побачити, якими були перші видання Холмського Євангелія 13 століття, ознайомитися із Лавришівським Євангелієм 14 століття, Реймським Євангелієм 11 століття, іншими рукописними пам'ятками. Щоб створити копії видань, розповіла директорка видавництва Ганна Горобець, науковці виїздили у Францію, Польщу, Австрію, Італію, Білорусь, Росію. Там працювали з оригіналами. Деталі у відео. Наше з вами спільне надбання. Я вважаю, що це шедевр. Так, про факсимільні видання Євангелій 11-14 століть на презентації проєкту говорила Діана Шамрай. Віденський октоїг 12 століття, Реймське Євангеліє 11 століття, Лавришівське Євангеліє 14 століття, Холмське Євангеліє 13 століття, Луцьке Євангеліє і Луцький псалтир 14 століття. Оригінали цих Євангелій знаходяться поза межами України, розповіла директорка видавництва Горобець, у якому видрукували максимально точні копії 6 середньовічних рукописних пам'яток. Останні 3 Євангелія – це Лавришівське Євангеліє, оригінал в Кракові, в музеї князів Чарторийських, Віденський октоїг, зберігається в Відні оригінал, і останнє, ну, 6 видання – це Римське Євангеліє, легендарне Римське Євангеліє, на якому присягались французькі королі, і яке Анна Ярославна привезла у Францію, коли вийшла заміж. Кандидат філологічних наук Лариса Павленко розповіла, видання цікаві для мовознавців, бо написані мовою, що поєднала старослов'янські і українські слова. Коли оті найдавніші книги разом із християнізацією прийшли до нас на територію теперішньої України, то при переписуванні туди могли потрапляти різні лексичні, фонетичні, річно-граматичні елементи. Дослідники, вони вивчають оце, оці описки, ті речі, які навіть можуть бути на маргінесі пам'ятки. Маргінес – це поля,
або навіть і всередині могли бути пояснені якісь слова, якісь морфологічні форми. Особливо це добре видно на Пересопницькому Євангелії. Олександр Котис каже, прийшов, щоб торкнутися культури, якій понад 700 років. Ми бачимо, фактично це просто копія оригіналу, тепер надрукована вже в наш час. І передаються дуже такі різні дрібні елементи, яких от там може не бути там при іншому друці, там якісь малюночки дуже цікаві. Над кожним Євангеліє працювали приблизно 2 роки. Ганна Горобець розповіла, видавали їх за рахунок меценатів, благодійників і гроші від грантів Українського культурного фонду. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк. У 104 роки вона читає власні вірші на пам'ять і готує до друку чергову книгу спогадів. Мешканка Володимира Волинського Євдокія Дудко кореспондентам Суспільного розповіла, що написала більше 500 поезій. Понад 40 років жінка пропрацювала у школі вчителем початкових класів. Народилася вона у Донецькій області. На Волинь потрапила після Другої світової війни. Сюди з Німеччини відрядили її чоловіка, військовослужбовця. Подружжя виховувало доньку Аллу. Зараз Євдокія Якимівна одинока. Секретом свого довголіття називає «любов до життя». Бо я не провела ні одного дня без толку. Якщо вам сказати, що я педучилище закінчила, бо в'язала тонкі кружева і продавали. У мене не було кому допомагати. Ось на мені зараз плаття. Все плаття мною шите. Я шила все. Даже пальта шила. Казав мій Андрюша, що, мабуть, нема такого на світі, що ти не вмієш робити. Більше про Євдокію Якимівну Дудко ми розповімо у наступних випусках новин. Мої колеги уже готують наступний випуск новин. Дивіться його о 13:30. Вдалого дня!